Привіт, друзі! Вітаю вас всіх у своєму новому відео. Сьогодні буду робити підсумки, свої двотижневі підсумки, розповідати вам про ці парфуми, які я обирала на попередні два тижні, і також оберу наступну партію на наступні два тижні. Два тижні не закінчилося, зараз в мене п'ятниця, буду я все змінювати в понеділок. Я записувала в такий самий час два тижні тому відео, і мені якось зручно от в п'ятницю підвести ітоги, підвести підсумки попередніх двох тижнів і підготуватися на понеділок, тому що потім мені не потрібно буде в понеділок дуже якось швидко все це переставляти, а в мене вже все підготовлено, я вже знаю свій план, але є ще два дні от зробити оцю перестановку. Може добити якісь там флакончики, в мене є дещо, що мені ще треба добити за наступні два дні, і в понеділок почати нові парфуми, користуватися новими парфумами, тому ось мені якось в п'ятницю дуже зручно знімати отакі підсумки. Якщо хтось не знає, скажу декілька слів, я роблю такий експеримент над собою, як мені користуватися всією своєю парфумерією, тому що десь місяць тому я зрозуміла, що я не користуюся всіма флаконами, якими хотіла би користуватися, тому що постійно рука тягнеться до одного і того самого, а деякі флакони, які я, може, потенційно хотіла б носити, чомусь до них не тягнеться рука. Тому от я на два тижні собі обираю якусь обмежену кількість флаконів, зазвичай це десь 3-4 флакони великих, і потім ще якісь там тревели-пробники, і користуюся лише оцією добіркою впродовж двох тижнів. І потім переставляю. І дивлюся, чим я користувалася, може чимось не користувалася. Тож, починаємо. На попередні два тижні, які в мене ще не закінчилися, як я сказала, я собі обрала три повнорозмірних флакони. Це був Lost Cherry від Tom Ford, це був Coffee Break від Maison Margiela, та це був бренд Le Couvent, а аромат називається Eliaca. Тож, що я можу сказати з приводу цих флаконів? Сьогодні я, до речі, в ньому, в Lost Cherry, носила його також минулого тижня, декілька днів, здається, два дні я його поносила минулого тижня, сьогодні ось третій день, тому я, в принципі, задоволена. В мене його вже менше половини залишилося, я його просвічувала, мені було цікаво, скільки в мене там залишилося його, тому, в принципі, не хочу його закінчувати, не хочу, щоб в мене закінчився цей аромат, він постійно повинен бути в моїй колекції, тому носила його, в принципі, не жалкувала, тому що я, коли його обирала на два тижні, казала вам, що чомусь я його якось бережу, але от три дні поносила, чому дуже, дуже рада. Так, далі оцей Coffee Break носила два дні впродовж на вихідних, на суботу та неділю минулого тижня, і, мабуть, зроблю те саме цього тижня. Чомусь для мене цей аромат дуже такий аромат для вихідного дня. Може, через його назву Coffee Break для мене це щось кавова перерва або перерва на каву, щось таке дуже розслаблююче, коли нікуди не треба бігти, коли в тебе є багато часу, коли от можна в суботу або неділю піти кудись посидіти в кафешку, попити каву, понасолоджуватися, подивитися навколо, якось так трошки спокійно, повільно провести цей час. І от цей аромат чомусь в мене визиває такі самі асоціації, тому ношу його на вихідних. І думаю, на цих вихідних, як я вже сказала, теж його ще поношу. Один чи два рази, не знаю, подивимося. Так, і оцей теж носила приблизно десь дні 2-3. Це бренд не дуже такий розпіарений, не дуже, я думаю, знайомий багатьом, але мені цей аромат дуже подобається, і зараз я відкрила в ньому для себе такий новий аспект. Я тут відчуваю чай, це мене дуже радує, я чай люблю, але я не знаю, звідки він взявся. В піраміді заявлено, здається, лише три ноти, це імбир, уд
та бергамот. От я ще відчуваю до всього цього ще й чай. Мені дуже подобається цей аромат. Тому дуже рада, що я його поносила, дала йому час, насолодилася ним. Хоча от зараз я думаю, що можливо я в суботу, наприклад, вдягну цей, а в неділю хочеться мені ще раз цей аромат за ці останні два дні, які в мене будуть, поносити ще раз. Ну або навпаки, в суботу цей, в неділю цей, там я вже подивлюся завтра, до якого в мене потягнеться рука. Так, далі. В мене було ще 4 тревели. Багато тревелів цього разу було. А, ні, до речі, в мене було їх 3, але в мене з'явився новий, який я додала. Тож, перший в мене був тревел бренду Tom Ford, аромат Noir de Noir. Можу сказати, що один раз я його поносила. Я вже неодноразово розповідала, що цей аромат мені дуже подобається. Я просто в захваті від цього аромату, але мені нема куди його носити. І от я, тому що я його обрала на собі на 2 тижні, якраз заради того, щоб я змогла його поносити, тому що зазвичай я чекаю з якогось такого, якоїсь події, якогось моменту, коли от він розкриється в усій своїй красі, але вирішила, що нема чого чекати, в мене не передбачується ніяких таких подій, ні найближчим часом, ні взагалі, не знаю, нікуди я так не хожу на якісь події. І нема куди цей аромат виголіти. Тому я просто його вдягнула в свій робочий день, повсякденний, я працюю майже постійно з дому. І от це було так дивно, такий неймовірно прекрасний аромат, така щільна, солодка троянда, майже варення з пачулі, дуже красивий аромат. І я йду в своїх треніках, в якісь худі, в курці, такі мої повсякденні, гуляю навколо району на обід, тому щоб просто пройтися. Ну це якось взагалі в мене не знаю, я себе відчувала дивно. Мені подобався мій аромат, але окремо мені було дуже зручно в своїх оцих треніках, але разом воно взагалі якось не пов'язувалося, не мечилося. Тому я носила його лише один раз цього тижня, минулого тижня, до речі. Але хоча б один раз я його поносила. Заради цього, в принципі, я і роблю весь цей свій такий експеримент, челендж, щоб хоч трошки поносити ті флакони, які в мене стоять і чекають якогось моменту. Так, далі в мене було ще 2 аромати. Це Amber Nomad від бренду Elixir. Ось в такому в мене від лаванці. Я його поносила теж декілька днів, здається, 2 дні. Дуже класний аромат, він мені дуже подобається. Для мене це наче Серж Лютан з Амбер Султан, але дуже солодкий, такий з фруктовим варенням. Така несподівана якась суміш, але мені дуже подобається цей аромат. Я із задоволенням поносила його декілька днів, тому чому дуже рада. І потім в мене ось така несподівана, майже я його прикінчила. Я зроблю це до кінця цього тижня, ще є в мене 2 дні. Я його, до речі, жодного разу не носила в день, не носила в люди. Я ним користувалася ввечері після душу. Я вже вам розповідала, що коли мені хочеться добити аромат, це найкращий час для мене, коли я можу политися ароматом, в прямому сенсі политися ним. І він мене не задушить, тому що моя шкіра якось дуже швидко поглинає аромати після душу. Тому от ввечері після душу я ним просто поливалася майже кожного дня. І от вже майже добила. І зроблю це за наступні декілька днів. Тому десь наприкінці, мабуть, цього року покажу вам свої баночки. І там буде оцей також. Я не знаю, сказала я, що це чи ні. Chloe Nomad Eau de Parfum.
Приємний аромат, він мені подобається, але він не визиває в мені якоїсь бурі емоцій, немає вау-ефекту. Просто приємний. Я дуже часто підходила в магазині до цієї лінійки Nomad, коли в мене не було ще цього тревелу, і мені і хотілося придбати собі якийсь з цих Nomad'ів, але от чогось не вистачало якоїсь іскорки, не вистачало чогось оцього якраз вау-ефекту, щоб я хотіла його дійсно придбати. Він мені подобався, але потім я знайшла оцей тревел, і оце те якраз, за що я люблю тревели, тому що ти можеш поносити аромат, але не потрібно вкладатися в цілий флакон. І ось він свою функцію виконав, я насолодилася і закінчую його, і все. Для мене цей етап Nomad пройден. Так. І в мене ще з'явився новий тревел від Lovant. Ось такий минулого тижня. Я теж розповідала, якщо хто не знає, я скажу, кожного місяця я отримую ось такі от від Lovant. Я просто підписана на такий парфумерний щомісячний, я не знаю, як це назвати. Раніше от були такі підписки на якісь газети, на якісь журнали. А от зараз у нас в Швеції є ось така підписка на парфумерію. Щомісяця приходять ось такі від Lovantики, їх можна самими обирати, або вони тобі просто присилати на свій смак. Я обирала, і цей аромат називається Enceinte Suave від бренду Matière Première. Мене зараз дуже цікавий цей бренд. Все, що я від них пробувала, мені дуже подобається. Це, наскільки я розумію, відносно молодий французький бренд, і вони роблять неймовірно прекрасні аромати, чесно. Я просто вражена. Цей аромат, в ньому є ладан і ваніль. І оце дві такі яскраві ноти, які тут відчуваються. Солодкий, ванільний, такий смолистий ладан. Хочу признатися, я взагалі не дуже сильно розбираюся в ладанах. Я розумію приблизно, як він повинен пахнути, тому що я була в церкві, і там оцей ладан, він є, тому якісь такі спогади в мене є. Але як вони відрізняються, ці ладани, в парфумерії, я не знаю. Для мене це оця така ділянка ладанів, смол, це все ще те, куди я не дуже сильно поглиблювалася, і все ще мене, так, я трошки плаваю в цій сфері. Тому, можливо, для когось, хто дуже полюбляє ладани і розбирається в тонкощах і різних звучаннях ладанів, це може, я не знаю, може виявитися якимось попсовим, просто солодким ладаном. Для мене це дуже класний аромат. Я обов'язково собі хочу придбати великий флакон, коли в мене закінчиться цей тревел, тому що це такого в моїй колекції ще немає. В мене немає жодного ладану, і оце я б з радістю додала собі до своєї колекції. Так, ось так я його поносила. До речі, Льоші він теж дуже сподобався, тож ми разом це за декілька днів використали оцей, я не знаю, десь третину від 8 мілілітрів. Так, і ще в мене було два від Lovant на попередні два тижні. Перший був Tesori d'Oriente Leno di Guayaco, а також Serge Lutens Le Participe Passé. Почну з Serge Lutens. Аромат, який я і досі не можу прямо зрозуміти. Там є в піраміді багато смол. В принципі, дуже багата піраміда, там багато чого є. Але те, що я відчуваю, тут в піраміді немає. Я відчуваю смоли, відчуваю карамель, яка теж заявлена в піраміді, але я ще чомусь відчуваю каву. Льоша не відчуває каву, в піраміді її немає. А в мене є якась от така... Це не... Не справжня, не те, що не справжня кава, вона не стрибає на мене, це не, як би це виразити, це не запах кави, але є якась от така кавова нотка для мене, така гірка, наче от щойно піджарили каву, підсмажили.
щось таке тут є, трошки підсмажений якийсь аспект. Мені подобається цей аромат, але не настільки, щоб я хотіла його собі придбати. Я, в принципі, з радістю використала оцей від лаванд, поставила йому лайк на цьому, на аромагайді, ну, тобто мені подобається, і, в принципі, все. Думаю, на цьому я з ним попрощаюся. Мені флакон не потрібен, хоча аромат досить цікавий. У мене просто є багато різних спецій, різних ось таких от якихось м'яких пряних спеціових ароматів, і це якраз теж в тому напрямку. І наступний Тезорі Дорієнте Лєно ді Гуаяко. Це теж аромат, який мені дуже сподобався. Тут повинен бути чорний перець, але чомусь оцему перцю, ось такого, який щекоче в носі, я не відчула. Він просто був дуже приємний, такий м'який, спеціївий, не солодкий, може трошки солодкий, тому що Серж Лютан попередній набагато солодший, ніж цей. І мені теж дуже сподобався. Я теж не хочу собі купувати флакон, але я собі вже замовила гель для душу від цього бренду. От якраз такий Лєно ді Гуаяко, і також ще якийсь, яким я зараз користуюся. Щось там з мигдалем, якийсь квітка якась, не пам'ятаю назву, такий червоний. Мені здається, цей бренд дуже гарно працює от якраз з гелями для душу, і думаю, що на гелі для душу я зупинюся. Так. Це все, вся добірка, яка в мене була на попередні два тижні, ну, на поточні два тижні, які ще не закінчилися. І в понеділок я буду все це переставляти на наступні речі. Зараз я вам покажу. Так, і, мабуть, підсумок, чи я задоволена. Я дуже задоволена тим, що я закінчила майже, ну, я закінчу точно Chloe Nomad, мінус один флакончик, це хоч і тревел, це дуже добре, я завжди радію, коли в мене закінчуються якісь флакони. Дуже добре поносила всі свої великі флакони, закінчила два від Леванти, це теж дуже гарно, я хочу позбутися максимально всіх своїх від Левантів, особливо ось таких пластикових, тому що вони смердять і мені вони не подобаються, як вони виглядають на поличці. Ну і навіть дала один день оцьому, чому я теж дуже рада. Ну і тепер наступні два тижні в мене буде багато, ну як багато, 4 повнорозмірних флакони і потім ще багато таких відлувантиків. Давайте почнемо з повнорозмірних флаконів. По-перше, я хочу поносити свою Amouage Love to Bros. Гарний аромат, дуже його люблю. Це така солодка, кремова тубероза з вершками, вершкова тубероза. Дуже м'яка, ніжна, але дуже щільна при тому. Я пробувала носити цей аромат влітку. Влітку він мене задушив і вилізла якась дуже неприємна мені нота, якась синтетична, така гумова. Я його відставила і ось я впевнилася тепер на 100%, що цей аромат для мене виключно на холодний період. Я носила його минулого року взимку і в холодні періоди осені та весни, на початку весни, наприкінці осені. І от для мене це час цього аромату. Я знаю, деякі люди носять його влітку, я не змогла. Тому от зараз настає його час, буду його носити. Потім наступний аромат, це мій улюблений Gris Chanel від BDK. Цей аромат, в принципі, мені здається, немає якоїсь прив'язки до сезону, я його носила і влітку декілька разів, і восени, і взимку, і навесні, мені він подобається завжди. Просто в різні сезони в ньому проявляються більше або ті, або інші ноти. І зараз теж буду із задоволенням носити. Це такий м'який сандалово-інжирний аромат з ноткою, то теж, здається, там є чай в піраміді, принаймні я тут його відчуваю. Дуже такий
М'який, рівний, такий гладенький аромат, нічого тут не випирає, дуже гарно зібраний. Я дуже люблю цей аромат. Так. Далі в мене буде Амбр Султан від Серж Лютан. Я вам казала, що у мене минулого тижня був аромат, який схожий на Амбр Султан, але солодкий. І от мені захотілося взяти тепер Серж Лютан, що в мене був якийсь не солодкий аромат. Ну, хоча Грі Шарнель він теж не солодкий, але оцей амуаж – це дуже солодкий аромат. І наступний, який я вам зараз покажу, теж дуже солодкий аромат. Тому, мені здається, мені потрібно принаймні два несолодких, щоб я могла якось чередувати солодкий несолодкий, і щоб мені не набриднуло нічого. Тож, Амбер Султан, думаю, багато людей з ним знайомі. Це такі сухі кухонні спеції, деревина, немає жодної тут для мене солодкості в ньому. І тут, до речі, є дуже цікава нота – це лавровий листочок, який я тут відчуваю. І мені це дуже подобається. Для деяких це пахне якимось борщем, мені – ні. Мені просто така кухонна дерев'яна шафка, де розсипані різні спеції сухі, і от лежать оці лаврові листочки. Так, ну і наступний аромат, який є моєю новинкою, яку я отримала вчора на пошті, розпакувала його вже, до речі, зняла дуже гарний Reels в Instagram, тому якщо ви не підписані на мій Instagram, переходьте, дивіться, багатьом він дуже сподобався, цей Reels, і мені також, але аромат, який я не планувала купувати, але я його купила через двох людей, ну, мабуть, найбільше через Віталія Гріна, тому що він постійно в кожному своєму відео розповідав про ці аромати, як він в них закоханий. Це Black Perfecto, Le Petit Robe Noir Black Perfecto від Guerlain. А також Наталя Золотарьова, теж в неї якраз нещодавно закінчився тревел цього аромату, і вона теж постійно про нього розповідала, дуже гарні такі відгуки давала. Я просто не могла встояти, хоча я не планувала нічого купувати до різдвяних свят, але ось знайшла по дуже гарній ціні, вирішила, що, ну, ладно, вже чому б ні, мені хочеться, чого я мушу себе зупиняти. Тож, класний аромат, він мені дуже сподобався. З-під кришечки він мені пахне трояндовим варенням. Але таким, як я люблю. Тут, до речі, я хочу подивитися в піраміду. Це новий аромат для мене. Я дивилася піраміду, але не пам'ятаю її прям так дуже сильно. І не можу ще сказати дуже багато своїх вражень, тому що я його ще не носила. Так, зараз. Як я вже сказала, я його придбала собі нещодавно, вчора отримала, тому не носила, тому що я все ще чекаю оцей понеділок, щоб зробити нову добірку. Включати його так пізно до своєї добірки, яка в мене зараз, я не хочу, тому що воно якось все буде не по плану в мене. А от на наступний тиждень це якраз буде дуже гарно, щоб я його поносила. Так, дайте мені знайти. Тож, піраміда цього аромату включає. Я буду казати, що я відчуваю, що ні. Як я сказала, я відчуваю тут з-під кришечки троянду. І це дійсно та троянда, яку я люблю. Я дуже прискіпливо відношуся до ноти троянди, тому що вона дуже часто мене душить і не подобається мені, навіть визиває якусь нудоту. Але я помітила, що це в тих випадках, коли троянда разом із ваніллю представлена в піраміді. А ось тоді для мене це якось дуже задушливо, дуже щільно, дуже наполегливо, дуже така солодка. Троянда і так сама по собі солодка, а коли вона ще і з додаванням ванілі, то для мене це занадто. Тут якраз таки ванілі немає. Тому з-під кришечки я відчуваю приємне трояндове варення. На шкірі я вчора нанесла на руку, мені, звісно, було цікаво протестувати. Я відчуваю шкіру, лакричник, який тут теж заявлений.
Димну таку шкіру. Тут бо бетонка є, от мені здається, вони дають якусь отаку трошки димний аспект. Він не димний сам аромат, але от є щось в ньому таке, така димка якась. Також є вишня. І Наталя Золотарьова дуже гарно описувала цей аромат. І я, мені здається, підхоплю її опис. Це наче вишневе варення, проварене до такого чорного стану, коли воно вже навіть не варення, а якесь як желе стає, таке густе-густе, коли воно трошки навіть пригорає до кастрюльки або в чому його там варять. Дуже солодке, дуже щільне, дуже таке гучне, потужне, але мені подобається. Саме найголовніше, що мені подобається, що тут немає цієї ванілі, яка додає таку неприродню солодкість, а тут троянда дуже така солодка сама по собі, плюс вишня, яка теж додає солодкості. Також тут є чорний чай. Для мене це завжди плюс, я обожнюю чай в парфумерії, навіть якщо я його не відчуваю. Я просто бачу, що всюди, де є чай, я знаю, що мені сподобається. Ось, тому от ще один такий мій флакончик буде на наступний тиждень. І потім, мабуть, наприкінці двох наступних тижнів я вам вже зможу трошки більше розповісти, як цей аромат веде на моїй шкірі, що може там змінилося в моєму враженні, може щось залишилося так само. І далі в мене є ще ось такий один тревел від бренду G Parfum, який називається FMT. Ось стільки в мене його ще є, ще багато. Я не думаю, що я зможу його використати, але він в мене буде на заміну оцій Chloe Nomad. Я буду ним користуватися ввечері після душу. Подивимося, як піде. Хочу його використати якомога більше. Я на нього покладала великі надії, коли його замовляла, тому що шукала тоді собі якийсь приємний мигдальний аромат. Але в мене що тут щось дещо трошки... Так, я не знаю, як це сказати. Ну, якась нотка мені не те, що не дуже приємна, але от трошки заважає, трошки от якось мені не дає насолоджуватися цим ароматом в повній мірі. Тому я його буду намагатися використати. Я, звісно, не буду використовувати, змушувати себе користуватися тими ароматами, які мені не подобаються. Не думайте, що він мені не подобається, він мені подобається, але є деякі аромати, які, от, як я сказала, просто такі в мене поливашки після душу, і оце один з них. І це буде в мене от якраз на такий случай. На такий случай? Мені здається, якось інше слово є. На такий випадок. Ось, випадок. Далі. Два від Леванти, один Герлен Уд Есенсьєль, а також Ксержов Касамураці Букет Ідеалі. Оцей Букет Ідеалі в мене вже колись був, я з ним знайома, він мені подобався, дуже такий спецієвий аромат, сухий, там є ваніль, для мене він пахне, цей... Від лаванд смердить, тому зараз він мені нічим гарним не пахне, але по пам'яті він мені пах таким крихким печивом. Але пряним, дуже пряним печивом. Уд Есенсьєль, оцей від Герлен, я з ним знайома лише один раз, коли його тестувала на сліпих затестах. Пам'ятаю, що він мені дуже сподобався, я люблю ноту уда в парфумерії, тому от хочу його теж використати. Так, і ще в мене є дві новинки, два отаких малюсіньких від Лвантики. Один – це Ганімед, славнозвісний, всі знають, не потрібно мені навіть казати, про що це. А також Byredo Eyes Closed. Це новинка. Я думаю, що ви вже бачили моє відео, де я розповідала якраз про оці хайпові аромати, а також нові аромати. І оцей я просто обожнюю аромат, хочу теж насолодитися ним в повній мірі. Byredo Eyes Closed. Тож, ось така моя добірка на наступні два тижні. Думаю, що
Все буде добре. Думаю, що я насолоджуся всіми цими ароматами. Особливо мені хочеться, звісно, насолодитися своєю новинкою. Ну, хоча насправді всіма, тому що я вже давно не користувалася Грі Шарнель і Love to be Rose. Не можу сказати те саме про Амбра Султан. Я ним користувалася вже восени. Але оці три – це будуть ті, на які я буду налягати. Ну і оцей хочу, ну я спробую добити, може в мене і вийде його добити за наступні два тижні, було б дуже гарно, я була б цьому дуже рада. Пишіть, чим ви користуєтеся зараз, по традиції вже такий склавшися в цьому відео, напишіть мені свій аромат дня. Мені буде цікаво дізнатися, чим ви сьогодні пахнете. Як я вам казала, мій аромат дня сьогодні – це Last Cherry від Tom Ford. І побачимося з вами у наступному відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Пока!